Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Вітаю вас, вельмишановні пані і панове, дорогі любі мої скудеї, сьогодні є викладачі і гості, і високошановний наш гість сьогодні присутній. Я щиро сердечно вітаю нас всіх в нашому найстарішому разом з тим наймолодшому навчальному закладі, в стінах Національного університету Острозька академія. Знаєте, молоді люди, я зараз дивлюсь на вас і, знаєте, по-доброму зараз заздрю сам собі і вам. Сам собі чому? В першу чергу, що коли я був в такому віці, як ви, я міг лише, мабуть, мріяти в фантастичних снах, щоб послухати лекції такої людини, яка сьогодні присутня перед вами. А заздрю сьогодні сам собі і вам, тому що буду мати вперше можливість послухати таку лекцію. Правда, я вже не перше слухав академіка, який сьогодні присутній в нас, але ви, мабуть, в більшості з вас точно будете вперше слухати ці лекції. Зустрітись просто з цією людиною, просто побачити цю людину, живою побачити цю людину, цю легенду українську, української науки, українського мистецтва. Це вже велике щастя. А ще побувати на лекціях цієї людини – це просто неймовірне щастя. А знаєте, чому неймовірне щастя? Тому що ця людина, це вже, я вже говорив, легенда при житті, ця людина вже канонізована при житті. Ця людина буде канонізована і після свого життя. Ця людина, про цю людину будуть згадувати всі покоління в Україні і поза її межами. І тому ви колись своїм дітям і своїм внукам з гордістю будете говорити, показуючи на доробки цієї людини, що я мав велике щастя бути і слухати лекції цієї людини. А ви зараз побачите, я вам коротку біографічну довідку зачитаю цієї легенди, яка сидить перед вами, і ви зрозумієте, хто сьогодні в нас в гостях. Отже, я буду говорити, ця людина родилася в селі Малий Сквіт, і, до речі, от можемо пишатися просто на наших теренах майже. Славутський район, Хмельницька область. У 24-му році, тепер можете прикинути, скільки років цій людині, я щойно говорив академікові, якби він написав книгу, як зберігатися і зберігати здоровий розум просто, і здорову психіку, і здорове тіло, то, можливо, ця книжка стала бестселером, він заробив би більше грошей, ніж за все своє життя. Тому що, як правило, таким людям при житті не дуже то й платять великі гроші. В 41-му закінчив школу, в 44-му був на фронті, в складі 1-го, згодом 4-го українського фронтів, пройшов бойовими дорогами Західної України, Польщі, Чехословаччини, був поранений. Після війни навчання Ленінградській академії мистецтв. Ну, при Радянському Союзі це найвищий пілотаж, який міг бути у галузі мистецтва, це була Ленінградська дійсно академія. В 47-му студент історичного факультету Львівського університету. В Ермітажі, це ви знаєте прекрасно, працювати в Ермітажі на реставратором, це було щось неймовірне на той час. І там здобув диплом реставратора вищої категорії. В 66-му захистив кандидатську дисертацію, присвячену дослідженню мистецької культури Галичини. В цей же час працює в Львівській галереї мистецтв, працює над реставрацією Олеського замку. В 89-му Москві захищає докторську дисертацію на теми «Українське мистецтво другої половини 16-го, першої половини 17-го століття, гуманістичні та визвольні ідеї». В 94-му році нагороджує національною премією імені Тараса Григоровича Шевченка. Закінчив Львівський державний університет імені Франка за спеціальністю «Історія». Працював завідувачем відділом західноєвропейського мистецтва картинної галереї Львові, керівник реставрації Бахчисарайського заповідника. Викладав у Львівському інституті прикладного державного мистецтва. В 79-му Львівський інститут мистецтвознавства, фольклору та етнографії. Згодом це інститут народознавства Національної академії наук України. Науковий співробітник, завідувачем відділом мистецтва. В 86-му викладає у Львівському інституті прикладного декоративного мистецтва. Нині Львівська національна академія мистецтв. Член Національної спілки художників України. Нагороджений орденом князя Ярослава Мудрого 5-го степеня. Почесною грамотою Кабінету міністрів України. Почесною грамотою Президії Академії наук України, золотою медаллю Академії наук України, ювілейною медаллю 20 років незалежності України, за участь в Другій світовій війні, нагороджений орденами Червоної зірки Вітчизняної війни 1-го ступеня і Слави 3-го ступеня. Але крім того, я хочу сказати, що ця людина має найвищі нагороди. Це доктор мистецтвознавства, природній професор. А я вважаю, що найвищі нагороди, які, бо ця людина є непоцінованою, як завжди, немає пророка в своїй вітчизні.
Я думаю, серед тих 210 героїв України, думаю, що 100 з них це точно не заслужили героїв України. 50, можливо, так би мовити, десь на грані, що могли б заслужили. Думаю, що, можливо, в Україні з 210 10 людей – це ті, які справді заслужили звання Героя України. А 200 людей – це в яких треба було б забрати звання Героя України, тому що воно нівелюється в цій державі, на превеликий жаль. А от хто б заслуговував найвищу нагороду і звання в цій державі – це природня та людина, яка сьогодні сидить перед вами. І тому якусь дещицю того, щоб поповнити і знівелювати те, що ця людина недостатньо заслужено нагороджена, Національний університет Острозької академії одним із перших прийняв саме ось цю людину, яка сидить перед вами сьогодні, почесним доктором Національного університету Острозької академії. Крім того, ви, мабуть, знаєте, що указом президента Кучми монетний двір нашої держави викарбував 100 медалей, срібних медалей, князь Василь Костин Острозький. І саме вченій раді Національного університету Острозької академії надано право вручати ці медалі людям, які найбільше зробили щось в галузі освіти, культури, мистецтва тощо. Уявіть собі, я для прикладу говорю, вже 210 героїв України є, а медалей князь Василь Костин Острозький є всього 100 в світі. Наскільки це рідкісне звання і наскільки це рідкісна медаль, я хочу сказати, що саме оця людина ще є і кавалером нашої найвищої нагороди медаль князя Василь Костин Острозький. І отже, сьогодні перед вами академік Острозького академічного братства, наш гість Володимир Антонович Овсійчук. Вітаємо вас! Володимир Антонович, це поки що перші аплодисменти сьогодні для вас. Я впевнений в тому, що ці аплодисменти не останні для вас сьогодні. І в нас сьогодні в Академії сьогодні свято і завтра свято. Тому що ці два дні академік Овсійчук буде читати лекції для студентів Національного університету Острозької академії. І отже, мене ви чуєте майже завжди, а академіка Овсійчука рідко. І тому я із задоволенням запрошую зараз до слова Володимира Антоновича Овсійчука. Будь ласка. Давайте почнемо з того, що ви всі йшли до Академії в Острозі проявити свої можливості вчитись, що ви всі художники. То не значить, що ви всі малюєте, що ви всі ліпите або будуєте споруди. Я уявляю, що кожний з вас має якийсь талант, якийсь задаток великий. Нема такої людини на землі, ну хіба дебіл останній, щоб нічого не міг робити і не хотіти. Я думаю, що багато з вас мають творчий запас, динаміку вислову, інакше ви сюди не пішли вчитись. Ви знаєте, як би ви не старалися перебувати в цій академії, просто перебувати, вам приємно в товаристві бути і ні за що не відповідати, тоді ви залишаєтесь незачепленим, ніяким. У вас мусить бути чистолюбство, надзвичайно емоційний піднесений дар, і ще основне, вам хочеться щось створити. Не соромтесь, що ви не малюєте, не ліпите, не будуєте, не пишете віршів, не створюєте музики. Все одно у вас є якийсь творчий дар, і його треба проявити. Не ховайте його, а завжди треба його проявити, бо навколо вас, товариші, вам допоможуть проявити цей дар. Людина на світ з'являється із великим запасом
творчого дару. Вона мусить себе проявити, іначе життя не буде достойним, гідним. Тому-то я вам говорю, що коли ми сьогодні торкнемося найсокровеннішого мистецтва, то ж треба людині мати в собі такий запас, щоб творити мистецькі твори. Я вам скажу, я працюю у художній академії у Львові. До нас приходять, я працюю на сакральній кафедрі. Сакральна – священна кафедра. Там ми готуємо іконописців, живописців для оздоблення храмів. Отакі речі наші. То не значить, що приходять хлопці і дівчата, і вони знають, що вони будуть живописцями храму, церкви. Вони ще не знають, що вони зроблять. Але перш за все, що мене лякає у них, вони приходять з середньої школи, от тільки знають, середня школа, програма її, вивчили там ті підручники, ті, ледве склали екзамени до нашої академії і прийшли готовенькі. А яка начитаність? Яка їх начитаність? Майже завжди нульова. Ви скажете, як? Так. Ви сюди йдете вчитись. Ви розібрались в собі? Ви вже начитались? Великої літератури створена для вас. Спитайте першокурсників нашої академії, що він знає з української літератури, адже ж він кінчив 11 класів. Літератури 18 століття. Ах, Котляревський. І що знаєш? Еней був парубок моторний. А далі? Що таке Енеїда? Який це твір? В чому його суть? Можу вам сказати, 100% незнання. Що за середня школа? Як вона підготовила учня? Нам приходиться спочатку починати. Що ви знаєте із поезії української 14 століття, 15? Ні. Я вже беру 19 століття. Перша половина. Хто? Шевченко. Добре. Ви начитали Шевченка? Розібрались, в чому суть? Ні. Ви знаєте, хлопці і дівчата, найбільша наша українська вада, що ми маємо досконалі величезні бібліотеки, запаси книжок, маємо музеї по великих містах. У вашому Острозі твориться музей. І це слава Богу. Але читати перш за все. Ви скажете, навіщо мені ті романи читати? Можна любовні історії пропустити, але нащо пропускати? Вони заставляють вас мислити, розуміти повніше життя. От уявіть собі, художник хоче історичну сцену намалювати 17 століття. Це йому треба точні костюми, точно, реквізит, точно. Але ж йому треба знати відношення між людьми, образи, їхня дія, їхні почуття, їхні страждання. Звідки ти це почерпнеш? З тих же романів, книжок. Знаєте, скільки б я вам не говорив, неможливо бути
освіченою людиною неначитаною. Це все одно, я скажу вам грубе слово, остатися бидлом. Страшна річ, страшна річ. Неначитаність. Вас тут викладають іноземні мови. Гарантую, що половина з вас до іноземних мов відноситься так собі, прохладцем. Боже, яке нещастя. Вам дається просто, бери, вивчай іноземні мови. Ти можеш читати літературу німецьку, італійську, французьку, англійську. Господи, та ви є громадянин світу. Ви не просто жилець в Острозі. Громадянин світу. Я не буду вам говорити от про себе. Я кінчав середню школу в 41-му році. Я йшов за атестатом зрілості, коли почалася війна, 22 червня 41-го року. Уявіть, яким передо мною було життя. Все замкнулось, нема куди йти вчитись. Війна. Ви знаєте, провести війну, а особливо окупацію німецьку, я із Славутського району, там моє село, 25 кілометрів звідси. Я в Славуті кінчав середню школу. Нам німецьку мову викладав фізкультурник, бо в нього не вистачало годин до зарплати. Він міг сказати тільки два слова – «Дер собака, ді лисиця». Все, артикул є і є знання мови. Ви смієтесь? А для нас це була трагедія. І якщо ви не вчите іноземних мов, ви будете через пару років страшно жаліти, що ви так легковажили. Мені вдалося побути в Італії, ну, Флоренції, Рим. Я без похвальби вам скажу, що я, побувши там студентами нашими, ми на практику їздили до Італії. І місяць нам читали італійську мову. І коли я через кілька років знов з'явився там в Урбіно, там, де народився Рафаель, геніальний художник, і мені треба було добратися до Риму. Нема нікого. Я тим знанням італійської мови міг домовитися із водіями автобусу і приїхати до Риму. Він тільки сказав, побачив мою вимову, «Кі соно? Хто ти?» Кажу, «Соно Україно? Україно? Кіски це Україно?» Я кажу, «Україно, а кішита Наталія, яке рідне місто твоє?» Кажу, «Львів, Лемберг, Леополіс». «А, русо! Кажу, нон русо Україно!» Він приходить до автобусу, каже, хто їде до Риму? Там одна дівчина вийшла. Бери цього русу, Україну, вези до Риму, скажеш йому, де висідати. Я французьку мову знав стільки, як і та дівчина. Ми цілу дорогу говорили по-французьки. Бо я французьку мову таки ліпше знав італійської. Знаєте що, я не хвалюсь. Мені не вдалося так, як вам в вузі вчитися, де іноземні мови досконало поставлені. І якщо ви сьогодні це не використаєте, через рік, два, п'ять років побачите, що на Україні робиться. Без знання мови і світової буде біда. А чого ви йшли сюди вчитися? Промарнувати 5 років? Шкода. Ясно, що я вчив мистецтво. Перші мої враження від мистецтва були з церкви.
Сільська церква, от, має іконостас намальований, стіни розмальовані. Я ходив і любувався тими речами. То не значить, що я був ревностний, дуже такий захисник церкви чи що то. Та ні, я любувався живописом. Мені хотілося те все бачити. То мій був перший музей. Моя була перша освіта мистецька. У нас у школі середній, в Славуті, не викладалось нічого зв'язане з мистецтвом. А у вас читається історія мистецтва. Я вже у Львівській академії викладаю 67 років. Викладаю теорію кольору, аналіз твору, технологію ікони. І якщо нема викладача, історію мистецтва читаю. Чи бароко, чи класицизм, чи навіть ще готику до того. А яка різниця? Як би ви не вивчали історію мистецтва, пам'ятайте, що вам завжди пригодиться знати мистецтво так, як свою біографію. Що таке готичний стиль, романський стиль, що таке ренесанс, бароко, класицизм, романтизм, імпресіонізм. Поїдьте в Європу, ви застанете там невігласів, які не знають нічого. Но в музеях світових не знати азів краще не показуйтесь. Я тут вам показую такий альбомчик. Вони майже всі однакові. В Києві тепер виходить серія «Музеї світу». Всі музеї на світі мають свою назву, великі музеї. В Петербурзі – музей Ермітаж, у Флоренції – музей Уфіці, Пітті. Вам ці слова нічого поки що не кажуть. Но з'явіться ви в Флоренції, і що ви будете питати? Що ви будете запитувати, куди вам піти? А вам захочеться побачити могилу Данте, Мікеланджело? Треба побачити церкву Санта Кроче. Ви знаєте, треба ці речі знати. Є такий автор Муратов. Запишіть слово «Муратор». Він був бібліотекаром, але написав у 19 столітті книжку «Образи Італії». «Образи Італії». А тепер просіть вашу адміністрацію і перш за все дорогого вам, а мені особливо, ректора Ігоря Демидовича, за всяку вартість дістати цю книжку. Вже записав. «Образи Італії». Без читання цієї книжки в Італію можете не їхати. А ви скажете, в Італію я приїхав. І що ви бачите в Італії? Бачите будинки, вулиці. Позаторік, коли вибрали нового папу Бенедикта VII, із нашої України, а зі Львова, їхав автобус, а з України 14 автобусів української інтелігенції поїхали на зустріч з новим папою у Рим і Флоренцію. І я поїхав. Приїхали ми у Флоренцію, 14 автобусів, скільки там було людей, але всі місця були зайняті. І коли вийшли з автобусів люди, з вокзальної площі до центральної вулиці йти 5 хвилин. От.
до величезного собору Санта Марія дель Фіоре іти 5 хвилин. І коли ця маса людей на вулиці з'явилась, рух на вулиці припинився. Це чоловік 700 було. Іде навала людей. Всі розступаються. І наші люди дивляться здивовано направо і наліво. Як? Інженери, вчителі, інтелігенція українська приїхала до Італії. Там були різні спеціальності. Нічого не знаю. Провести екскурсію, як то треба говорити, ви мене чуєте ззаду? Добре. А то я на площі говорю, який мій голос міг опанувати 700 чоловік. Перш за все поліція прийшла і до мене. Звідки ми? Що? Ми ж зробили, ну, на вулиці завал. Ні машини, нічого не йде. Я їм сказав, тим міліціонерам, що ми з Львова, ми приїхали на зустріч з папою, і нарешті ми дістались до прекрасного міста Флоренції і хочемо побачити величезний собор Санта Марія дель Фіоре. І вони засміялись. У мене вони не оштрафували. А штраф був би дуже великий, а в мене і ні копійки не було заплатити. Ви знаєте, і коли наші люди приїхали, вони тоді побачили, який жах приїхати в країну мистецтва Італію, побачити геніальнішу архітектуру готичного собору Санта Марія дель Фіоре із ренесансним входом, а Боже, що там говорити? І ми не могли всі розібратись. Отоді мої хлопці і дівчата з вищою освітою, інтелігенція України дуже страждала, що вони не знають мови, що вони не начитані, що для них це все перший раз бачать. Господи, перший раз. Я їх повів до церкви Санта Кроче. То йти кілометр треба з центру у бік. До могили Данте, Мікеланджело, Байрона. Байрон похований в Флоренції. Ви розумієте, які ці речі всі? Чому я вам це все говорю, хлопці і дівчата? Я кожний день маю справу з студентами. Не можна ділити студентів на селюків і міщухів. І в місті, і в селі. Є лінивці і є дуже добрі студенти. От. Але коли мені приходить здавати теорію кольору, теорія кольору, зараз є така дисципліна, я не питаю, звідки він, з села чи з міста. Є студент, молода людина нашого часу. І коли перші слова мені цей студент говорить і не може скласти свою думку у речення, мені шкода такої молодої людини. Не будьте жалюгідними в житті. Ви маєте велике щастя навчатися в академії. Острозька академія займає одне із перших місць на Україні. Уявіть собі. Ігор Демидович старається залучити педагогів з усієї України, лиш би вони були достойні цієї академії. Я радий, що він звернувся до мене. Мені це складає особливу гордість. Мене вибрали, і я говорю з вами, і я закінчую своє вступне слово. Хлопці і дівчата, не тільки Муратова прочитати книжку «Образи Італії», читати все –
А ви скажете, а що мені дає література художня, що вона мені дає? Розвиває вас, заставляє мислити, знати людей, розуміти людей. Ви сильніше робитесь, ви робитесь потрібними в житті. Україна вимагає розвинутих інтелігентних людей. Тож будьте цими інтелігентними людьми і ніколи в душі не страдайте, а я того не вивчив, не вивчила, а я того не знаю. Винні самі, вчитись, і це основне. А тепер іду до свого предмету. Передні ряди можуть прочитати слово «уфіці», так? Чи ні? Ви бачите «уфіці». Ясно, що запитай кого-небудь на вулиці, то він не знає, що таке «уфіці». «Уфіці» – офіс. Це служебні місця. Чиновники сиділи в кімнатах. Служби, уфіці, служби. Зараз в тому будинку, де колись в 15 столітті почалось будівництво у Флоренції, величезного будинку, от, за проектом Джорджо Вазарі. Вам Джорджо Вазарі відоме ім'я Вазарі. Історик мистецтва. Уявіть собі, знайшовся чоловік в 15 столітті, якому цікаво було описувати життя великих художників його часу. І так він записував життєвий шлях Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаеля, Боттичеллі, Понторно, Брунеллески. Я можу десятки імен вам нагадувати. Деякі ви чули, а деякі ні. Ви це передо мною який курс? Перший? Другий. Які? Другий, третій. Тут різні курси. Різні? Ну, принаймні, другий, третій є точно, так? Третій курс? Та, це вже зоїли, начитані, це вже достойні себе люди. Вони знають Вазарі, вони знають Данте, вони читали літературу, а античну літературу то мусять знати, стародавньої Греції. Що значить не знати Аристотеля, Платона, інших? Господи Боже мій, та хто ми тоді? Хто ми тоді? Необразоване общество? Отара? Нєт. Ви вчитеся в чудесній академії. Я коли подивлюся двір, корти ваші спортивні, приміщення, надзвичайна чистота аудиторій, меблі. Я так і думаю, де Ігор Демидович знайшов стільки грошей, щоб це все так оформити? Ви живете в розкішних умовах. Побачили б ви нашу академію у Львові. Я інколи до нашого ректора кажу, поїдьте в Остріг, подивіться на академію, і вам не треба їхати в Рим, в Флоренцію, в Париж. Їдьте в Остріг. Ви недооцінюєте. Колись ви будете гордитися, що ви тут вчились. Бо кафедра іноземних мов найкраща на Україні, ваша. Скористайтесь. Я не думаю, щоб я вас образив. Але я вам кажу, з біллю в серці, як ви не використаєте цих 5 років в академії, тут, ви пропустили в житті найцінніше. А тепер
кожне століття має свій вираз в мистецтві. Вам треба так знати мистецтво, що ви подивилися на твір і сказали: «А я це знаю, це твір 17 століття, а це намальований 19-му, а це десь сталося в 13 столітті». Сьогодні ви цього нічого не знаєте. Чого? Ви навіть не поставили перед собою питання, як оцінити ту річ, що створена нашими попередниками. Що вони вклали в цю річ? Які духовні багатства, яке страждання, яку надію? Скажете, а на що мені це знати? Подумаєш? Хай собі. Знати треба. Коли ви говорите на вулиці, когось питаєте, як пройти, те, хто вам відповідає, уже по відповіді тієї людини ви знаєте, яка її освіченість, яка культура, що це за людина. Ви можете це сказати? Ще ні. А це все навчання. Найменше, що ми можемо знати, це мистецтво. Ви скажете, то творять найбільш талановиті люди. Спитайте кожного себе, який мій талант. У вас немає жодної людини бездарної, що сидить тут в аудиторії. Жодного бездарного хлопця і дівчини. Ви запитали себе, розібрались собі? По молодості вам подобається ритмічна музика, джазова музика. І це природньо. Ваша молодість вимагає енергії, емоцій. Але є найпрекрасніше, що створило людство – класична музика, опера. А я в оперу не беру, там щось співають, я не можу розібрати. То ваша біда. То ваша біда. Класична музика, симфонія, ну, щось там, мелодія йде, всі грають, всі інструменти. Ага. Та інструменти треба знати. Не тільки скрипку, контрабас. Ну, ви знаєте барабан, трубу. Я не ображаю вас, але у вас в Острозі немає філармонії. І оркестрів класичної музики немає. Але у вас є записи, диски, програвачі. Ви знаєте, треба заставити себе або когось, хто знає, попитати, побути на лекціях, де лектори вам пояснюють багато. Треба за всяку ціну розібратись у музиці. То найщиріші емоційні виплески нашої душі. Коли душа ваша переповнена і віддає з себе щось, вона пуста не остається. Вона творить. Ви можете так щось з себе віддати? Що віддати? Нема що. І ви тоді бачите, а я пустий, як жбан. Господи, невже в мені нема нічого? Я теж вчився в Славуті. Славута – районне містечко. Може таке саме, як Остріг, може гірше. Остріг таки все-таки місто значніше, історично значніше. І музику класичну треба зрозуміти.
вас раз у тиждень. Хтось, ініціатор із вас мусить бути, хай прочитає теоретичні якісь основи симфонічної музики і пояснить, в чому суть симфонії Бетховена, Ліста, Чайковського, Лисенка. Господи, чи ви коли-небудь слухали прекрасне виконання вступу до опери Лисенка Тарас Бульба? Та це щось унікальне. Це щось унікальне. Я не знаю, оперний театр є у Львові. Я, як у мене є час, я йду на якусь оперу. Якщо це опера Росіні, Беліні, правда, у нас іде одна опера, і то в концертному виконанні норма – божественна музика. Або Глюка, Глюк – то вже не італійський, а десь із Північної Європи композитор. У нас іде його незвичайний цілий вечір чудесної музики. Ви знаєте, поринути, заплющити навіть очі, сидіти в залі оперного театру і слухати ту музику. Яке це щастя! Співати. Не всі ви можете співати, але у вашому віці всі стараються. Всі стараються наслідувати якісь там буги-вуги, особливо хлопці. Таке видумують, все тому подібні речі. Це дурниця. Але хай хоч це роблять. Співати українську народну пісню, музикально співати на два голоси, на три, на чотири голоси. На чотири голоси у нас ніхто не співає. Українцям не дано опанувати чотири голоси. Я був в Грузії, там всі грузини співають на чотири голоси. Це така гармонія, це таке чудо. Ми можемо співати на два голоси. Ну, часом буває, басистий голос дає нам третю тему басом. Прекрасно. Більше ні. Але хоч це співати, навіщо нам наслідувати те, що ми не розуміємо? Якісь там іноземні мелодії. Та добре, коли ти її добре знаєш, а коли не знаєш і псуєш її, це жахливо. А тепер я вертаюся ще так до цього. Не знаю, як там хлопці покажуть, що чи ні, але я вам покажу. Видно вам щось із цього? Коли б я цю милу студентку спитав, яку ви характеристику дасте червоному кольору? Що ви сказали? Енергія. Що? Енергія. Енергія. Що ще? Яка характеристика червоного кольору? Ага, так. От. Прекрасний хлопець сидить передо мною. Якби його спитав, що таке зелений кольор? Яка характеристика? І давай особливі ознаки зеленого кольору. Життя. Що? Життя, кажу, рослин. Життя. Знаєш, яка твоя біда? Дикції нема. А дикція – це кожне слово б'ється у піднебіння над зубами. У мене воно йде. Дихати треба оціми місцями. Дихання набирати носом. Дівчата і хлопці, не будьте варварами до свого тіла. Вам треба опановувати залом. Мій голос не сильніший вашого, а мене чують і там, на задніх місцях. Дикція, дихання тут, прес.
Оці місця. Іди на ближче. Тепер так, дивись сюди. Набирай в повітря. Ти вже нічого не зробиш. Коли ви набираєте повітря аж до ключиць, то ви поступило, що йде, як... Мені не хочеться порівняння погано давати. Ви нічого не зробите. Як ви наберете сюди дихання наверх, ви що там пішов будете магазина? Що це таке? А я беру тут. У мене звук летить. Рот розкритий, як паща собаки. Звук летить, коли він мускулами тут, внизу, біля пупка, організовується і мускул випихається повітря. Стріляє. Він відходить звук до піднебіння над зубами, вертається в грудну клітину, в грудну цю кліть, оформляється темрово і тоді вискакує. Шлях його дуже складний. Ви ж ви дихаєте і кричите білим звуком. Це напівтваринячий звук, то не людський звук. А ви мусите темрово співати. Вас ніхто не буде чути, коли ви будете отак набирати сюди дихання, а оця частина пуста, вона не діє. Це безкультур'я. Це безкультур'я. Ви думаєте, а що там дихати? Дихаю, та й все. Та дихає все на світі. Але людина, коли вона йде працювати з людьми, мусить знати культуру звука. Звука. Вибач, сідай. І тому-то процес дихання – це вияв високої культури, знання своєї форми. Який би тембр голосу мій не був, м'який голос, але ви всі його чуєте. Чому? Бо він оформляється в моєму резонаторі. Ясно, що я у Львові деякий час провчився, коли ще вчився в університеті. Уже на третьому курсі я був на концерті в консерваторії. До мене підійшла жінка, невеликого росточка, з таким старим, зморщеним обличчям, що Боже! І через капелюшок її дротяний я побачив рідке її волосся. Ясно, що їй було багато років. От. А вона мою реакцію на спів консерваторських студентів бачила і каже: «Дитино, співати – то великий труд, бо найбільше ми не вміємо дихати, а спів – це 99% дихання, і лише 1% голосу, і ти співаєш». А я говорю, а що робити? Ти мені нагадуєш одного співака, з яким я співала в Італії. Господи, думаю. А ти співаєш, кажу, як всі сільські хлопці, співай. Ти в цю неділю до мене прийдеш о 4-й годині дня, коли на одну хвилину спізнися, я дверей не вчиню. Боже, до побачення і пішла. Кажу, хлопці, що це за поторочок? Це геніальна Крушельницька, Соломія Крушельницька. Боже, я чуть не впав. Дождався неділі, у мене годинника не було. Слідкую, як б'ють години на міській ратуші. Я вже стояв під дверима. Вибило 4-ту, дзвоню, відкриває.
Коли б запізнився на хвилину, я б не вчинила. Ну, думаю. Приходжу до неї в кімнату. В другій кімнаті прекрасне фортепіано. Вона каже, ходім сюди, попробую арпеджіо. Що в тебе за звук? І як він іде? Трахнула своїми костяшками. А кості, а руки, господи, з голубими жилками. Їй тоді було десь за 80. Коли вона в молодості співала в Європі, це була єдина жінка, геніальна співачка, і було кілька чоловіків геніальних співаків – Шаляпін, Собінов і Батістіні. Батістіні – баритон, Собінов – тенор, Шаляпін – бас. Коли вас питати, ви добре розібралися з звучанням? Тенор, високий чоловічий голос, ліричний тенор, драматичний тенор, мецовоче тенор, а жіночі голоси? Сопрано, колоратурне сопрано, мецо-сопрано, контральто. Що це за голоси? Між іншим, Микола сидить як туз, чекає. Ми мали вам сьогодні пропустити деякі музичні, але хай вже сьогодні так буде. Вступно будуть ще лекції протягом 2 днів. Я познайомлю вас з музикою романтизму і особливо і 19 століття. Але я вам говорю про цю Крушельницьку. Вона попробувала голос. І каже, завтра прийдеш на першу лекцію. Боже мій, я ж нічого не вмію. Але прийшов. І коли вона провіряла голос і сказала, як дихати, виявляється, що цими мускулами треба трохи припинити повітря, яке є у нас над пресом, щоб прес випускав тільки делікатну частину того повітря, яке вдаряє в голосники, а голосники дають той звук. Ми ж всі ревемо, як співаємо. Боже, як я тепер не можу слухати ні хлоп'ячого, ні дівочого реву? Не можу все. Мені треба оформлений красивий звук. Боже, скільки серед вас є чудесних голосів, скільки є геніальних звучань. А ви тепер просіть Ігоря Демидовича, викладача музики і вокалу, і створите в себе групу, концертову групу, виконувати класичні романси, арії з опер, і ваша академія буде настільки привабливо розкішна, що ви собі не уявляєте. І нарешті, я показував оцю штуку. Античні греки цього не знали. Хоча і Зевкіс, і Полігнот, знамениті грецькі художники, малювали прекрасно. Ви чули таку річ? Мюнхенська пінакотека, Болонська пінакотека. Що значить пінакотека? Що таке пінака? А коли ми говоримо Львівська картинна галерея, можна сказати Львівська пінакотека. Пінака – це на глиняній дощечці, подібне до черепиці, але рівна. От,
енкаустикою, такою технікою, я б сказав би, що малювалась картинка. І ця пінака, не казали картина, а пінака, зберігалася в якомусь зібранні або в залі якійсь. Це картина. І тому і є Болонська картина галереї. Ні, пінакотека. Мюнхенська пінакотека. Це картини галереї. Пінак. Але я вертаюсь сюди. Поки знайшли оцю схему, пройшли століття не тільки з давньої Греції, через все середньовіччя. Леонардо да Вінчі цього не знав, Рафаель цього не знав, бароко 17 століття не знало цього. У 18 столітті найпрекрасніші художники відчували, але одиниці, чомусь є гармонія кольорів. І тільки 20 століття винаходами Ньютона. А ви чули про Ньютона? Чули. І тільки, знаєте, Ньютон, той був парубок моторний, чи як би ви сказали? Не так? Отой фізик поділив кольори на теплі й холодні. Знайшов першу тріаду кольорів. Перша тріада кольорів – жовтий, синій і червоний. Що виражає перша тріада кольорів? Синій, жовтий, червоний. Що на її можна передати? Кажу, що то все? Ні. Я вас питав характеристику кольорів, я знав, що ви мені не скажете. А звідки ви її могли знати? Ви навіть і не задумувались, що це я буду думати над червоним кольором? Є, та й все. Ага. Дівчата. Дівчата, як і хлопці, діляться на такі. З великим смаком вміє одягнутися. І з посереднім смаком. Безсмача серед дівчат буває. Вона як нарядиться, то кажуть, Господи Боже, хоч у цирку показуй. Жахливо, та її таку з хати не можна випускати. Хлопці повного безсмача не мають. Він завжди стримано одягається. Коричневий костюм, чорний костюм, сірий костюм. Та й все. Сорочку одягнув, аби була чиста. Але серед хлопців повного безсмача нема. Високого смаку рідко хто. Середину. Але тепер до цього. Ви можете змінити колір обличчя, одягнувши ту чи іншу сукню. Одягаєте сукню червону, вона дає із обличчям гармонійний хід. Від червоної сукні обличчя міняється. Яким воно стає? Таке блідо-зеленкуватим. То що, хвора? Ні. Благородна така. А якщо дівка не зовсім така розумненька, то це виглядає комедійно-смішно. Но коли дівчина, а хлопець надягає жовту сорочку або якийсь одяг, куртку жовту, кармінну жовту, обличчя стає фіолетуватим. А фіолетуватий відтінок благородно-романтичний. І каже, щось ти сьогодні якийсь інакше. Що я інакше? Такий як був. Як він такий такий, як був. Все пропало. Пропало. А фіолетувати обличчя, романтично, а ще вміє себе тримати, потрясіння. Потрясіння.
ви в хаті зробили порядок і на стіл поставили букет квітів. Букет червоних квітів, великорозкішний букет, в вашій хаті стало сріблясто-зеленувате таке оточення, повітряне середовище. Хата набула благородного і прекрасного стану. Ви в хату внесли жовті квіти, соняшники чи жовті квіти. Правда, ви соняшники ніколи б не внесли в хату, але внесли жовті квіти. У вас у хаті все змінилось. Все здобуло перламутровий відтінок, ніжний і якийсь такий ліричний, м'який. Як добра дівчина розуміє кольори, вона може букетами міняти атмосферу в хаті, одягом міняти вираз свого обличчя. Так, як ви зараз одягнені, дівчата, це ужас. Хіба тільки на лекції ходити? Ви втрачаєте благородний вигляд. Тільки там дівчинка у голубому, от, у неї обличчя набрало терпляче жовто-оранжевого відтінку. Здорова така, наїлась добре, гарно вигляд. Ми можемо весь час міняти і обличчя своє все. Знати кольори. Знати. Моя задача ці дні – вам дати основи колористики. От. І тому-то я вам показую оцю схему. Ця схема родилася в 19 столітті. Попередники її не знали, але мало, непогано малювали. Добре. Я вам сказав, всередині жовтий, синій, червоний – одна тріада. Вона творить другу тріаду – оранжевий, зелений, фіолетовий. Друга тріада. Друга тріада створена першою, бо жовтий колір творить для себе жовтий, червоний творить оранжевий, жовтий і синій творить зелений, синій і червоний творить фіолетовий. Друга тріада створена першою. Вона й слабіша. Вона не має енергії. Вона споглядальна. Вона виражає наші подавлені почуття. Перша тріада – енергія. Незвичайний неспокій. От, бравада. Але ж ця... Дві ці тріади створили оце колесо. Жовтий колір напротив фіолетового. Жовто-зелений, фіолетово-червоний. Оце все треба знати. Мої студенти, якщо не знають цього колесу, не тільки дивитись так, а я їх питаю. До жовто-зеленого який доповнюючий колір? Якщо він мені збреше, я зразу проганяю його. Живописці мусять це знати, як закон Божий. Один каже, то що ви мене штучно настроюєте малювати? Кажу, не штучно, свідомо. Свідомо. Теорію кольору мені здають, як є потік 100 студентів, за першим разом не хвалюсь, ста тільки один здасть. А я всіх перепитаю, скільки я трачу часу? На другий раз із цих, що осталися, здає один-два. Я заставляю знати це неймовірно точно. А він мене питає, а на що воно вам? Чи я буду знати, чи не буду? Що ви відповідаєте за це? Кажу, поговори мені. Ти цілий рік будеш вчити тільки це. До другого пришестя будеш вчити, поки не будеш знати.
мої дорогі хлопці і дівчата. Це не тільки живописцям знати, це і вам треба. Коли ви берете квітку, жаль, що у мене немає нормальної з газону квітки. Квітка червона. Який буде стебель, це який колір? Ви скажете, зелений. Брешете. Не зелений. Якщо квітка буде синя, який буде стебельця, яке буде колір мати? Коли ви будете квіти так розглядати, не просто взяли квіти під носом і викинули. Не треба. Вже все забрало з квітки, як бджола. Але коли вам хлопці дарують троянди, це знак пошани і любові. Ах, ви тішитесь, бо троянда дорого коштує, то це щось значить. Коли хлопець вам дарує червоні маки, коли ви знаєте, що це таке, ви заплачете. Ви будете ридати, скажете, чого? Червоні маки – символ роз'єднання. Це значить, що цей хлопець ніколи з тобою не одружиться. Ніколи. Коли хлопець дарує гвоздики, дівчина, яка розуміється на гвоздиках, бачить, а якого кольору гвоздики? Якщо білі гвоздики, це ще є надія на майбутнє поєднання їхніх душ. Якщо гвоздика рожева, хлопець дуже хоче цілуватися. Ви цього не бачили такого життя? Не було у вас такого? Якщо гвоздика фіолетова, фіолетової гвоздики, це значить, що він терпить великі муки, добиваючись вашої уваги. Знаєте, мова квітів, мова того всього прекрасна, вона дуже зв'язана з цією. Імпресіоністи, пізнавши оцю теорію, могли творити пленерні картини. Що таке пленер? Пленер. Ви вивчаєте іноземні мови, французьку, англійську. Пленер, що? Повне повітря. Повне повітря. Пленер. І коли з натури малюємо, ми працюємо на пленері. Отоді ми мусимо бачити гармонію кольорів дерев, землі, відношення неба до дерев і тому подібні речі. Що? Зараз. Отже, я закінчую з тим колом. Я дуже хотів, щоб ви замалювали собі першу тріаду, другу тріаду і це коло. Запам'ятали відношення кольорів тут? Ще не дуже. То нічого, ви навіть не уявляли собі, що це щось значить. Дуже, якби ви знали, дуже значить. А тепер, хлопці і дівчата, я вас потомив. Ідіть відпочивати. Перерва.